Шановний пане перший віце-прем'єр-міністр, шановні пане міністри, керівники силових структур, представники депутатського корпусу і оборонної промисловості. Ми традиційно зібрались з вами на обговорення оборонного бюджету в зв'язку з тим, що Кабінет міністрів планує відповідно до вимог законодавства своєчасно у вересні місяці подати бюджет. Ми з вами повинні обговорити попередньо, а потім на Раді національної безпеки і оборони схвалити оборонний бюджет нашої країни. Я хотів би запропонувати, щоб бюджет наступного року, 2018 року, він відрізнявся виключно реальними, живими цифрами, які ми з вами сьогодні фактично і повинні затвердити. Я буду вносити пропозицію щодо чіткої фіксації спеціального фонду державного бюджету виключно в обсягах, які безпосередньо підтверджують силові міністерства і відомства. І відповідна левова частка фінансування буде припадати на загальний фонд державного бюджету. Коли говорити про цифри, які надали силові структури, то це спеціальний фонд на рівні 6,3 мільярдів і відповідно 156,4 мільярда залишається загальний фонд державного бюджету. При плануванні бюджету ми повинні чітко обговорити питання збільшення фінансування наших військовослужбовців, солдат і офіцерів. Це принципово важливо. Це питання безпеки нашої країни. І в першу чергу, і тут, я сподіваюся, міністр оборони чітко дасть акцентацію в цьому питанні, тому що вже підготовлена відповідна постанова, стосується підвищення, значного підвищення посадових окладів і окладів за військові звання.